Виставку організували Український інститут національної пам'яті та Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Мета цього заходу – розповісти про антинацистський та антирадянський супротив Української повстанської армії. Організатори розповідають, на цій темі багато років спекулювала радянська влада. Тому і в наш час частина людей не знає правди про визвольну боротьбу українського народу під час Другої світової війни. Теперішні історики, вони мало що знали про ці події, і нам дуже інтересно. І от ви бачите, скільки молодежі, треба знати свою історію. На інформаційних стендах – реконструкція національно-визвольної боротьби, яка охопила територію майже всієї західної частини України. Виставка дає можливість ознайомитися з усіма етапами репресій радянської влади проти українських селян, які складали переважну більшість повстанських загонів. Також тут зібрані матеріали, в яких згадані долі членів ОУН та УПА, які стали жертвами політичних репресій. Є такі сторінки в історії України, які треба розкривати наново. Саме сьогодні час, щоб навчити і дорослих, і дітей дивитися на історію нашої країни, як на історію визвольної боротьби. Організатори кажуть, ідея таких заходів перш за все просвітницька. Підростаюче покоління має знати правду про страшні події, які пережили наші співвітчизники в умовах боротьби за незалежність. Я вважаю, що для порозуміння потрібно відкривати ось ці білі сторінки в історії. Діти повинні знати свою історію. І ось питання воїнів УПА воно історично сфальсифіковано. Моє молоде покоління, воно повинно розуміти процеси, які відбувалися у ті часи. І більше всього на нас впливають фотоматеріали, довідки, карти. Виставка об'єднує всі області України та налічує 24 інформаційні стенди. У Миколаєві захід триватиме понад 2 тижні, після чого експозиція мандруватиме районами області. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.